Дбайливий оборонцю Христа. Берегти Христа. Багато східних отців церкви говорили: спаси себе, спаси свою душу, і біля тебе спасуться тисячі. Це значить бути оборонцем Христа в собі, брати відповідальність за своє християнське життя, брати відповідальність за те, що ми отримали під час святого хрещення. Тому що під час святого хрещення кожен з нас отримав великий дар бути Божою дитиною. Кожен з нас під час хрещення став царем, священником і пророком. І кожен з нас в своєму покликанню, незважаючи, де б ми були, ким ми були, ми маємо жити цим покликанням. Ми маємо боронити Христа, боронити не лише словами, боронити не лише в церкві, а боронити своїм стилем, життям, своєю поведінкою. В теперішньому сьогоденні нам досить часто бракує правдивих ідеалів, правдивих героїв, правдивих лідерів. І тому в нашій літературі, в наших фільмах, в нашій поезії ми собі виробляємо фальшивих супергероїв. Натомість, якщо ми подивимося на святого Йосифа, власне, це є правдивий супергерой. Власне, це є правдива мужність, це є правдивий оборонець Бога. Тому що він тихо, сумлінно, відповідально несе свою місію, ідучи по життю там, де його ставить Господь. І досить часто, щоб бути правдивим оборонцем Христа, потрібно відмовитися від своїх мрій, відмовитися від своїх планів. Зазвичай хочеться показати себе, поставити на перше місце. Але тоді, коли я маю бути оборонцем Христа, я маю зайняти те місце, яке займав Ісус Христос. Але я ніколи не зможу зайняти останнє місце, тому що останнє місце вже є зайняте постійно. Це місце зайняв сам Спаситель. Йосиф робить все для Ісуса, з Марією. Робить все для Бога. Скільки християн зараз в світі боронять Ісуса Христа, боронять своє християнство, боронять свою християнську ідентичність. Це є Сирія, Ірак, Пакистан, Еритрея, Нігерія, Афганістан. Там, де християнство є переслідувано. І вони на щодень мають бути оборонцями Христа. Скільки християн в нашому сьогоденні є переслідувані за те, що вони визнають Христа. І подібно святий Йосиф, прийнявши в своє життя Пресвяту Діву Марію, через неї приймає також Спасителя, Еммануїла, Бога з нами. І вже разом Пресвятою Дівою Марією вони охороняють Спасителя, вони дбають про Спасителя. Але перш за все святий Йосиф як голова Пресвятого сімейства. А чи я обороняю Христа? Чи я дбаю про Христа? Досить часто я говорю, а всі так роблять, а всі так грішать. А нічого страшного, це маленький гріх. Немає маленького, великого гріха, є гріх. Так ми ділимо в нашому моральному богослові. Один вбиває нас Божу благодать, інший закриває на Божу благодать. Але святий Йосиф говорить чітко кожному з нас, що немає компромісу з гріхом. Немає компромісу зі злом. І чи я вмію довіряти Богові так, як довіряв святий Йосиф? Чи я вмію йти цілковито дорогою цілковитої довіри, дбати про Христа, перш за все в мені і також в моєму оточенні? Не буду спроможний боронити Бога лише ззовні, якщо немає Бога в мені внутрішньо. І внутрішньо оберігати Бога – це є молитва, читання Святого Письма, життя таїнствами, відвідування Євхаристії. Також залежить від того, чи я нарікаю, чи не нарікаю, чи я приймаю щоденні хрести. І маємо навчитися від святого Йосифа, як дбати про Христа. Перш за все, це бути слухняним Божому Слову. Щоб це Слово Боже формувало, щоб це Слово Боже нас перемінювало. Прокинувся від сну, Йосиф зробив, як звелів йому ангел Господній. Часто в нашому духовному житті ми є як в сні. Ми багато речей не розуміємо, ми багато речей задаємо питання, чому? Де є тут логіка? Де є Божа педагогіка?
Але ми маємо довіритися Божому Слову і йти, і дбати про Христа в тому, котрий є в нас. Друге, це, що нас вчить святий Йосиф, це споглядати на Бога. Навіть тоді, коли я мушу втікати, навіть тоді, коли я певних речей не розумію, я споглядаю на того, хто є поруч. Дитино, чому ти це зробив нам? Ось батько твій і я, боліючи, тебе шукали. Боже, чому це в моєму житті? Для чого це саме зараз так, в цю хвилину? Можливо, я багато речей не розумію, але я споглядаю Бога. А де я можу споглядати Бога? Я можу споглядати Бога в Святому Писанні, в адорації, в Євхаристії, шукаючи Бога, стаючи перед Ним, досить часто ставлячи багато запитань. І не очікуємо, що будуть відповіді відразу. Часом потрібно довго стояти на колінах, довго молитися, щоб отримати певну відповідь. Але я маю дбати про Христа, дбати про Бога, котрий є в мені. Скільки в нашому сьогоденні зараз є іродів, котрі чекають на Бога, котрі прагнуть вбити Бога. Але святий Йосиф показує нам завжди на дитятко, показує нам на Ісуса Христа. Воскресіння нам показує живого Бога, Він живий, Він є тут. Але в моєму середовищі, дякуючи мені, чи є живий Бог? Чи я вказую своїм життям на Бога? Тому просимо, Господи, навчи нас дбати про нашу віру. Навчи нас розвиватися в нашій вірі. Навчи, щоб ми не боялися вийти на глибочинь, зачерпнути глибини. Навчи, щоб ми дбали про Христа, про ріст Христа в нашому серці. Святий Йосиф боронить зачатого. Святий Йосиф бореться зі своїми амбіціями, зі своїми запитаннями. Святий Йосиф бореться зі своїми думками. Хто з нас перебував на самоті перед Богом і боровся зі своїми думками, знає, наскільки важко є ця боротьба. Але в його амбіції, в його думки завжди входить Бог. Бог входить і говорить: не бійся. Не бійся бути оборонцем Христа. Не бійся бути поруч з моїм сином, бо я є з тобою. Коли я це буду розуміти, тоді я зрозумію, що все можу в тому, хто мене зміцнює. Я ніколи не є сам, тому що Господь ніколи мене не покине. Тому просімо, молімося, Господи Боже, Ти від віків вибрав і вдостоїв святого Йосифа, щоб служив він єдинородному сину Твоєму і матері його, та щоб міг зватися обручником Пресвятої Діви, опікуном Слова Божого. Просимо Тебе на заслуги Ісуса і Марії, подай нам ласку, щоб ми стали гідними Його опіки, а в небі ж раділи Його заступництвом навіки. Дбайливий оборонцю Христа, молись за нас.